Купи палаючого сміття, гниючі шкури тварин і все це за 200 метрів від людського житла. Мова про стихійне сміттєзвалище, що розкинулося в балці біля селища Південне у Соборному районі. Відходи звозять на місце, як зазвичай у нас буває, невідомі особи. І за 5 років смітник розкинувся майже на 2 кілометри. Управи на порушників чистоти і санітарної безпеки не знайшли і досі. Хто винен і що робити? Про це дивіться далі. Ця балка розташована на кордоні міста Дніпро. Колись це була чиста і охайна територія, де відпочивали місцеві. Все змінилося, коли у 2012 році невідомі почали звозити сюди сміття. От дубове роща у нас знаходиться, буквально за дубове роща, і от відсюди 200 метрів починається Соборний район, жилі дома. Перші дома, так? Так, перші дома. Ну, а тут вже от мусор, починає висипати мусор. Розкинулося звалище майже на 2 кілометри вздовж балки. До нього краще не наближатися. Нестерпний сморід разом із димом. Сміття, розповідають місцеві, горить і тліє тут майже все літо. Горить звалище. Горить звалище і нікому нема до цього справи. Крім того, це звалище не просто горить. Вона випалила територію аж до тієї місцини, де знаходяться людські дачі. Кожен, думаю, знає, що таке горіла пластмаса. І коли це все горить і все несе на наш населений пункт, то дихати не тільки дорослим, а й дітям просто неможливо. Під час нашої незвичайної екскурсії жителі показали, куди скидають і відходи м'ясопереробного виробництва. Ці шкури не оброблені, які не підходять нікуди. І воно перегніває не один рік. Ми викликали неодноразово і міліцію, і давали, показали і збирали особисто ті речі, які були знайдені на місці звалища цих м'ясних продуктів. Наряди поліції було, але їх мало. На місце звалища навідалися активісти громадської організації «Екопатруль». Кажуть, із подібним у регіоні стикаються не вперше та запевняють. Звалища є небезпечними як для екології, так і для здоров'я людей. То, що образується, це всякого роду токсини, вони вредно впливають і на дихальну систему людей, і вони можуть провоцирувати образування ракових клеток. Активісти пообіцяли об'єднатися з поліцією та виставити спільні патрулі на під'їзді до балки. Чтобы они патрулировали вот ту часть дороги, которая из города ведет сюда, и ловить те машины, которые везут. У міському управлінні поліції наші знімальні групи підтвердили, про звалище знають. Патрулювати місцевість уже почали. З сьогоднішнього дня патрульна поліція своїми силами екіпажу патрулює дану територію з цілею виявлення правонарушителів. Реально ж контролювати появу таких звалищ дуже складно, бо зазвичай вони недоступні чужому оку, пояснюють в обласній раді. Та саме зараз обласні депутати створюють систему екологічного моніторингу. Тож пообіцяли поставити питання про звалище біля Південного на засідання комісії з питань екології та енергозбереження. Обов'язково нанесемо цю територію на карту. Я пропоную громадянам, які там живуть, звернутися в комісію по екології. От, ми поставимо цей питання на ближайшее засідання в комісії, для того, щоб цей питання серйозно вивчити. Ольга Дабаріна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.